пам'ять полковника Павла Снісара, який загинув під час звільнення Лисичанська, вшанували у Кропивницькому. Командир стрілецького батальйону загинув від кулі ворога 7 років тому. Тоді військовий намагався винести з поля бою поранених товаришів та загиблого командира військової частини. Посмертно він отримав звання полковника. Сьогодні вшанувати пам'ять військового на Рівнянському кладовищі біля його могили зібралися понад 20 людей. Серед них представники батальйону, побратими та рідні Павла Снісара. За героєм провели панахиду. Разом приймали участь в відрядженнях, командировках, і під час загибелі теж був з ним. Був мужній, відданий своїй державі, чесний, завзятий командир. Ніхто не забутий, ми щодня пам'ятаємо, любимо. Він для нас живий, ми ніколи не говоримо про нього в минулому часі. І дивлячись на дітей, які зростають, які так на нього схожі, я дуже горда тим, що це саме їхній папа, що це саме мій чоловік. 2 центри масової вакцинації працюватимуть 24 та 25 липня у Кропивницькому. Один – у міській стоматполіклініці номер 1 на вулиці Шевченка. Там щепитимуть тих, хто очікує на другу дозу вакцини CoronaVac. Другий центр працюватиме у школі номер 6 на вулиці Велика Перспективна. Там можна отримати щеплення усіма вакцинами. Однак, аби щепитись препаратами Pfizer та Moderna, необхідно попередньо зареєструватись за телефоном, який ви бачите на екрані. Вакцинацію препаратом CoronaVac робитимуть у порядку живої черги. Пацієнтів прийматимуть з 9 до 15 години. Також на вихідних працюватимуть і всі постійні пункти вакцинації. Це, зокрема, 3 пункти в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2, 1 пункт амбулаторії сімейної медицини номер 7, селище Нове, 1 пункт для народу – це 5-та поліклініка Попова 9Б, і 1 пункт – це Стара Балашівка, вулиця Слободянюка, 135, на базі поліклініки. 2 пункти постійно працюють в Центрі медико-санітарної допомоги номер 1. Це пункт в 3-й поліклініці, в народі так доступніше, і пункт 1-й поліклініці на Габдрахманова 5. І 1 постійний пункт, відокремлений юридичною особі, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, селище Гірниче. Понад 1000 абонентів залишаться без газу на 3 дні в Кропивницькому. 27 липня працівники підприємства «Кіровоградгаз» проведуть реконструкцію системи газопостачання. Через це тимчасово відключать від блакитного палива абонентів 3 вулиць міста – Полтавську, Васнєцова та Кропивницького. Відновити газопостачання планують 29 липня. Вже письмово всіх повідомили, і ще там будуть на під'їздах розвішені об'яви, а перед самим виконанням робіт, тобто вже там 27-го числа, чи 26-го з вечора, і 27-го зранку перед початком робіт проїжджають наші автомобілі з гучномовцями, ну і повідомляють ще раз населення. Перший 1 мільйон тонн нового врожаю зібрали хлібороби Кіровоградщини. Цьогоріч область має найвищий показник врожайності по степовій зоні – майже 46 центнерів з гектара. У порівнянні з минулим роком урожайність з 1 гектара збільшилась на більше як 10 центнерів, зазначила очільниця області Марія Чорна. Кращі результати отримують аграрії Кропивницького та Голованівського районів, де урожайність ранніх зернових становить понад 65 центнерів з гектара. Наші аграрії – герої. Навесні агрокліматичні умови були сприятливими, а під час жнив погода не зовсім дозволяє зібрати урожай. Але наші аграрії виконують цю колосальну працю. Наші аграрії – найкращі. Фронт-офіс запрацює у кожному підрозділі Нацполіції області. Це сервісна модель надання поліцейських послуг. Принцип роботи проєкту полягає у тому, що на перших поверхах адмінбудівель створять робочі місця поліцейських. Вони консультуватимуть громадян з питань, які їх цікавлять. Реалізацію проєкту уже розпочали. Найближчим часом фронт-офіс запрацює на території Кропивницького районного управління поліції. Наступним планується відкриття такого офісу у місті Олександрія та інших підрозділах, де також тривають ремонтні роботи. У Долинській відремонтували дитячий садочок «Колобок», оновили фасад, розфарбувавши його яскравими кольорами, полагодили пошкоджені віконні укоси. Також відремонтували харчоблок та мережі каналізації. Роботи виконали протягом 1,5 місяця.
Загальна сума вкладень, які були виділені з міського бюджету, це 49 тисяч гривень. Загальна сума робіт була близько 400 тисяч гривень, 350 тисяч гривень – це були додаткові кошти місцевих підприємців, спонсорської допомоги, які придбавали матеріали, допомагали в процесі роботи. Був відновлений фасад будівлі, відремонтовано окремо харчоблок, відремонтовано мережі каналізації. Ну, тобто так, спільними зусиллями, об'єднавши кошти міського бюджету і кошти місцевих підприємців, вдалося зробити такий гарний садочок. Завтра, 24 липня, на Кіровоградщині синоптики обіцяють суху та теплу погоду, однак з холодними ночами. Вітер північний, помірний, 5-10 метрів на секунду. По області температура вночі до 18 градусів тепла, а в день максимум 27. По Кропивницькому вночі буде холодніше, до плюс 14, в день до 26.